В ефірі телеканалу «Сігма» прогноз погоди в студії Анжела Стретичук. Я вітаю усіх наших телеглядачів і зараз я розповім вам про погоду. У неділю 15 березня на території України буде панувати мінлива хмарність. Середня температура повітря в день від 3 до 5 градусів з позначкою плюс. Нічні показники від 1 до 3 градусів морозу. А зараз про погоду детальніше. У Києві 15 березня протягом дня буде спостерігатися похмура погода. Температура повітря в день від мінус 3 до плюс 2 градусів, вночі – мінус 3. В Донецьку 15 березня синоптики обіцяють ясну погоду. Температура повітря в день від 1 до 5 градусів тепла, вночі – мінус 5. В Новоазовську у неділю буде переважно хмарно. Температура повітря в день від 4 до 7 градусів тепла, вночі – мінус 4. У Бердянську 15 березня небо буде вкрито хмарами. Температура повітря в день від 3 до 6 градусів тепла, вночі – мінус 1. В Мангуші у неділю буде панувати похмура погода з проясненнями. Температура повітря в день від 3 до 6 градусів тепла, вночі – мінус 4. В селищі Нікольське 15 березня буде спостерігатися мінлива хмарність. Температура повітря в день від 2 до 5 градусів тепла, вночі – мінус 4. І про погоду в Маріуполі. У неділю 15 березня у нашому місті протягом дня буде панувати похмура погода, опадів не передбачається. Температура повітря в день від 3 до 5 градусів тепла, вночі – мінус 3. Атмосферний тиск – 760 міліметрів. Вітер північний – 3-5 метрів на секунду. Такий прогноз погоди на неділю 15 березня. Я бажаю вам теплої погоди вдома. І до зустрічі!